якийсь молодіжний цікавий проект, який би нам допоміг познайомитися із корінними жителями Криму, кримськими татарами, які зараз, на жаль, стали вимушеними переселенцями і проживають в містах України. Ми хотіли якось більше дізнатися самі про їхні традиції, культуру, історію, і так само розповісти нашим волинянам, лучанам, і почути від них, і показати їм про більше інформації про Луцьк, про Волинь. А взагалі в нас є 10 учасників. Вони зараз проживають, вони з різних міст Криму, з Сімферополя, Євпаторії. Хтось розуміє Крим як природу, море. Хтось розуміє Крим як культуру кримських татар. І для того, щоб зрозуміти українцям та іншим, що ж Крим є для кримських татар, мабуть, треба окунутися в історію Криму. Чому ж кримських татар стільки виселяють, стільки знищують, а вони все повертаються до рідної землі? Дівочий вечір, вечорниці, можна так сказати. Кращі часи – це голення молодого чоловіка. Потім нітях, вінчення. Стали флажки. Цей проєкт для мене дуже багато. Я познайомилась з Волинью, з волинськими традиціями. Мені було дуже приємно, що мене сюди запросили. Ну, я познайомилась з багатьма кримськими татарами, які проживають на теренах України. Ні, не дивись, там добре пише Волинь? Погано пише? Ну, не знаю.